Зараз ми з вами розберемо, що буде у третьому випуску проекту Холостячка зі Златої Огнєвич на телеканалі СТБ. А ви вже визначилися з вашим фаворитом. Хто із претендентів на серце злати вам подобається більше? За все Напишіть у коментарях. Третій випуск буде дуже екстремальним. По перше, вона із Каскадером буде тренуватися. Вона буде схожа на трініті з матриці, виконуватиме такі ж самі трюки, і їй буде дуже цікаво. Але він буде не один з нею на цьому побаченні. Також у нас будуть тренування і злазення по штучних скелях. Також буде риболовля з Олегом. Я взагалі не розумію, ну навіщо вона його залишила, Ну він же бабій. І катання на мотоциклі, з якого злата впаде. Я не можу не прокоментувати минулу церемонію Троянда, де злата була дуже схожою на надін. І ви мені скажіть, це зараз сучасна така мода одягати офіційний піджак з яскравою плямою у вигляді квітки. Звичайні лосіни, які в нас короткі називають велосипедки, і взуття на підборах. Ну, оце зараз така мода. От ви мені скажіть.